Заводський район, вулиця Сіна, 44. На цьому будинку адміністрація мала облаштувати місце для розміщення передвиборчої агітації. Виконати роботу треба було до 5 вересня. По розпорядженню міського голови, так, це саме на за адресою Сіна, 44, повинно облаштовуватися це місце. Тобто вимог, як воно, по якому вигляді воно не встановлено, але ми, як ми бачимо, і можна в порівнянні з іншими містами, тут взагалі відсутня якась табличка або взагалі якийсь стенд, який би інформував, що тут розміщуються там матеріали передвиборчої агітації. З 2016 року ця будівля є об'єктом культурної спадщини. Дмитро Баштовий говорить, цей факт забороняє розміщення будь-яких матеріалів агітації. Місця визначені під агітацію – це місце, де можливо розміщувати. Якщо ми будемо там розвішувати матеріали передвиборчої агітації на деревах, парканах, наприклад, це вже буде порушувати правила благоустрою, за що є адміністративна відповідальність. У розпорядженні міського голови вказано, що будинок на балансі управляючої компанії ЖЕК номер 10. Директор Руслан Запорожан говорить, ніяких розпоряджень щодо облаштування місць під агітацію на будинку не отримував. На сьогоднішній день на кожному під'їзді є інформаційна доска, де можуть люди прийти, наклеїти, скажімо так, агітацію, ну, без різниці, будь-яке оголошення. Зони, де можна проклеювати будь-яку інформацію для жильців. Дмитро Баштовий говорить, місце для інформації має бути людним. А такі таблички біля під'їзду недоступні кожному миколаївцю. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук відмовився коментувати відсутність агітаційного місця саме за цією адресою. Всього у Заводському районі зареєстровано 7 місць під агітацію. За адресою Спортивна, 1/1 біля центрального міського стадіону дошка для матеріалів встановлена. Можна сказати, що воно обладнано належним чином, тут є позначка, що тут розміщуються матеріали, але питання в розмірах все ж таки. Розуміючи, як ми і казали раніше, розуміючи, яка кількість кандидатів може бути, чи буде достатньо цієї дошки, щоб кожен мав право розмістити свій матеріал і взагалом, щоб не порушити всіх інших кандидатів щодо розміщення. Із порушеннями виборчого законодавства встановлений стенд під матеріали передвиборчої агітації в центральному районі на 6-й Слобідській, ринок Україна. Він розміщений на зупинці трамваю. Будь-який кандидат, власне, розміщуючи тут місце для агітації, тут матеріал для агітації, він по факту не порушує законодавство, тому що в нього є виділене місце, але місце є забороненим. Тому, по суті, є порушення, і викликаючи поліцію, поліція вже буде розбиратися, розслідувати. Тобто, хто є суб'єктом правопорушення. Або це кандидат, або це адміністрація, чи окремі посадові особи, які встановили саме тут місце забороненим виборчим законодавством. Голова адміністрації Центрального району Миколаївської міської ради Олександр Береза телефоном прокоментував, що на 6-й Слобідській місце для розміщення агітаційних матеріалів зареєстроване з 2017 року. Воно розташоване у людному місці, тому не порушує законодавство. До цього були вибори президента, вибори до Верховної Ради, позачергові. І зараз місцеві вибори, і всі виборчі кампанії – там, всіх, і в тому числі в цьому місці були ці дошки. Зупинка, вона ж якби знаходиться на якби там ринок, цей продовольчий, Україна. І виходить, що вона якби на цьому зупинка і на цьому ринку. Тому якби і визначили, і було визначено це місце. Але воно там давно. Зауважень до цього не було. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.